Двоє поранених, сотні пошкоджених будинків, повалені дерева. Такі наслідки буревію на Закарпатті. Буквально за 15 хвилин негоди вулиці сіл перетворилися мало не на руїни. Мар'яна Мартин бачила ці наслідки. У неділю зранку ще яскраво світило сонце, температура плюс 26. І раптом, буквально за 15 хвилин, Ужгородщину накрила чорна хмара. А разом із нею увірвався в село Сюрте сильний ураган. Гуділо, вікна гриміли, двері розбили мені. Я виходжу на вулицю, і я бачу, в мене півкриші немає. То все буквально на 7 хвилин. Василина Кешель із внуками під час бурі була в хаті. Каже, навіть не розуміла, що коїться. Було чути, як на вулиці все летить шкереберть. А от донька Єлизавети мала необережність вийти під час буревію у двір. Тепер у лікарні. Железо упало на руку і поломала палець і зверху, і три тріщення. Так що, може, операцію треба буде робити. На своєму шляху вітер зносив усе. Ураган лютував також у Іршавському районі. Чимало домівок зруйнував у селі Великий Раковець. Я бачила, як воно крутилося, як смерч якийсь. Так, і ото, що крутилося, воно попало на балкон, там вирвало двері, потім вікно, і, бачите, стіна і фронтон усе знесло. До потужного вітрюгану додався ще й град завбільшки з куряче яйце. Бачите, огірник весь, все лиш сітка провисла. Маленькі огірочки тільки встигли нав'язатись і вже град побив. З усього за 15 хвилин все пішло. Місцеві чиновники виходять хатами із селянами, підраховують збитки. Тільки на Іршавщині нарахували 65 пошкоджених будинків. Проїхались ми по наших закладах дошкільних. Один заклад у нас пошкоджений, дах, виходить загальна сума 136 тисяч. Це сугубо лише на матеріал. Майстри вже взялися ремонтувати пошкоджені електромережі. Селяни самотужки якомога швидше латають дахи. Адже синоптики попереджають, найближчими днями дощі знову заливатимуть Закарпаття. Мар'яна Мартин, Юрій Ковальов, новини телеканал Інтер, Закарпатська область.